Ми працюємо, фонд працює, я працюю, держава працює, багато людей в цій країні працює для того, щоб з різних боків Захід почав більш активно підтримувати нас більш серйозними системами. Тарасе, скільки фонд «Повернись живим» зібрав грошей з початку війни? Повномасштабної чи з 14-го? До 16-го року початку було 200 мільйонів. 200 мільйонів. Так. А з початку 24 лютого скільки зібрав фонд? Десь 3,5 мільярди. Це величезні гроші. Для фонду «Повернись живим» і волонтерства в Україні величезні гроші, напевно, безпрецедентні. Для війни, ну, напевно, трохи більше, ніж капля в морі. На що ці гроші були здебільшого витрачені? На 7 визначених напрямків роботи, якими ми займалися і до 24-го, окрім автомобілів і засобів індивідуального захисту. Фактично це аеророзвідка, безпілотники, денно-нічна оптика, снайпінг, машини, бронежилети, шоломи, частково турнікети, все, що стосується пунктів управління розвідки штабів, все, що стосується зв'язку, як радіостанції, так і мережевого обладнання. І все, що стосується планшетів армії СОС, нашого «Армор», плюс мінна безпека, металошукачі, сумки сапера, щупи різні, підривні машинки і так далі. Плюс ще частково, ну, близько 20-30% закупівель – це разові якісь історії, умовно, на командування ТРО там 20-30-кіловатний генератор, або на десантний катер «Сватово» корабельний дизель-генератор. Тобто це одиничний продукт, який потрібно там от раз купити, і він на роки або до знищення. Ви ще воєнний аналітик, тому можу, напевно, у вас запитати, як ви вважаєте, відсотково від взагалі потреб ЗСУ, яку частку ви закриваєте? Так неможливо рахувати. Скажімо так, наша допомога, вона відчутна в цій війні і вона впливає на війну. Але при цьому ми поки що там не купували бронетехніки або там, не знаю, танків, літаків. Хоча ми до цього потроху рухаємося. Тому складно сказати, що от там без нас там ми щось було інакше. Але ця допомога однозначно відчутна на рівні посилення спроможностей тих чи інших родів, видів і навіть на окремих ділянках фронту. Як вважаєте, чи це нормально взагалі, що волонтери такий великий обсяг фінансової допомоги постачають армії зараз? Це не ок з точки зору держави, але це ок з точки зору країни, тому що ми не знаємо, як було би в когось, будь-кого іншого, тому що ніхто не був на нашому місці. І, можливо, якби це була Польща, у них було б те саме. Або не було б нічого. Які прорахунки держава зробила в цій війні на початку? На початку все було добре, як на мене. І, в принципі, я задоволений тим, як Україна проявила себе, ну, Україна як держава проявила себе в лютому, в березні, навіть в квітні. Але якщо ми говоримо про контекст цієї повномасштабної війни, то 8 років ми не готувалися до неї. В березні був великий скандал, як на мене великий, коли ви звинуватили деякі адміністрації, військово-цивільні адміністрації, в тому, що вони фактично вимагають віддавати їм частину волонтерської допомоги за допомогу при отриманні листів. Отриманні, так, для того, щоб за кордону все постачалося в Україну. А які були наслідки цього скандалу? Дуже прості. На рівні Кабміну були внесені зміни до одної з постанов, які врегулювали цей процес. Але станом на сьогодні, на середину червня, можу з впевненістю і усією відповідальністю заявити, що держава не сприяє волонтерській роботі в білу з точки зору завезення товарів військового призначення і подвійного призначення з-за кордону. Митниця, Державна служба експортного контролю створюють в тій чи іншій мірі перешкоди або загальмовують цей процес, забюрократизовують його таким чином, що ми маємо готувати там такі папки документів на 300 аркушів для того, щоб завести 90 нічників, і це все затягується на там місяці. От, наприклад, 90 нічників затягуються на місяці. Де стоять ці нічники? Як на ви митному взагалі складі? На митному чекаючи складі оформлення документів в ЦЕКу. Чому це не вирішується, як ви думаєте? Чому не вирішується? Напевно, бо ми недостатньо за це взялися і недостатньо почали сваритися про це. Держава інертна і забюрократизована, митниця – це доволі специфічна галузь держави, ми всі її розуміємо. І, на жаль, чомусь частина чиновників не думає про те, що, наприклад, ми фонд, який купує офіційно в білу і офіційно це передає, звітує про це, ми не можемо, ми його не продаємо, це не комерція. Тут ми купили і передали там завтра в армію, і це працює на фронті.
А хтось починає думати, що це трошечки якось інакше працює. І знову з'являються якісь розмови, як було з певними ВЦА. А ви з кимось з влади комунікуєте? З Офісу Президента, наприклад, з Кабміну? З Кабміном так, з міністерствами так, з Верховною Радою так, з депутатами так, з Офісом зараз рідше, скажімо так, хоча ми відкриті до комунікації і готові до рівнопартнерських стосунків з усіма. Як це має бути взагалі цей процес? Тобто у вас є які вже напрацьовані пропозиції? Можемо говорити. Ми допомагали по Кабміну, по попередній постанові, по певних змінах до законодавства, які вже затверджені Радою. Тобто ми готові включатися в цей процес, якщо є політична готовність його, скажімо так, вирівнювати. Все ж таки, запитаю вже більш предметно. З Борисом Філатовим цей скандал, бо він некрасиво себе поводив. Ну, це моя суб'єктивна оцінка. Як закінчилося? Чи ви після цього взагалі спілкувалися чи ні? Ні, я з ним не спілкувався. Власне, я й здивований, що він мені позвонив тоді. Потім він виклав телефонну розмову, де всі могли пересвідчитися, хто чого вартує. І потім він, ну, у нього є на сторінці пост, де він прокоментував, скажімо так, завершення цієї історії. З нашого боку, завершення історії – це зміна не законодавства, а підзаконки, яка дозволила всім волонтерам, в принципі, в тій чи іншій мірі простіше працювати. Ваша діяльність, вона публічна, і вона не всім подобається. Ми це бачимо по різних історіях. Ви себе зараз почуваєте безпечно? Безпечно в умовах війни, ну, хто себе може почувати безпечно? Але я не відчуваю якихось там загроз або проблем. Давайте тепер про війну, про умови війни поговоримо, тому що для мене ви до того, як ви почали займатися, ну і паралельно, тобто з тим, як ви почали займатися фондом, були відомим аналітиком, який якраз воєнні питання вивчав і активно комунікував і коментував. Зараз ситуація на фронті насправді дуже складна. І за деякими оцінками, щоденно росіяни десятки тисяч снарядів випускають по позиціях ЗСУ, а наші у відповідь, ну, напевно, в 10 разів менше можуть випустити. Ваші прогнози. Чи буде перелом в цій війні зараз? А що таке перелом? Ну, перелом – це, напевно, коли ми почнемо більш активно звільняти нашу територію, а ворог почне відступати. Коли почнеться контрнаступ? Да. Коли одна з сторін накопичить достатню кількості сил та засобів, 3-5-кратну перевагу для реалізації хоча б оперативно-тактичного наступу. Наразі жодна з сторін не має достатніх сил для того, щоб це реалізувати. І, скажімо так, з плином часу ситуація погіршується не на наш бік. Банально, тому що в Росії більше ресурсу, більше радянського ресурсу, ОПК, який не постраждав від цієї війни, так як наш. Тобто нема загрози, що в якийсь Оренбург прилетить крилата ракета і розвалить завод. Тобто є в що вкладатися, є кому робити. Ми знаходимося в гіршій ситуації і більш залежні від західної допомоги, критично залежні, яка, на жаль, хоч і йде, але в значно менших об'ємах, аніж потрібно, навіть для повноцінного ведення оборонних дій, не кажучи про контрнаступ. Є шанси, що ця ситуація зміниться на нашу користь? Ну, я в це вірю. Ми над цим працюємо. Тобто це можливо? Ну, ми працюємо. І фонд працює, я працюю, держава працює. Багато людей в цій країні працює для того, щоб з різних боків Захід почав більш активно підтримувати наш більш серйозними системами. І те, що ми отримаємо там першу батарею Хаймарсів, це вже там перші кроки до цього. Те, що 4 місяці назад здавалось неможливим, зараз вже сприймається як буденність. Те, що півроку назад говорилось як неможливе, зараз вже, ну, там, тисячами ми отримуємо. Тобто ви все ж таки думаєте, що це ймовірно? Або більш ймовірним зараз є сценарій, коли буде нова якась заморозка, напівзаморозка, як було після 14-15-го? Може бути таке. Це один сценарій, звичайно. І будь-який сценарій, він залежить від багатьох чинників, багатьох вхідних. І ніхто не знає, який з них реально відбудеться. Тобто все настільки мінливе в сучасному світі, що прогнозувати от буде так і ніяк інакше неможливо. Як ви вважаєте, фонд «Повернись живим», якщо війна закінчиться нашою перемогою, він продовжить існувати? Ну, по-перше, війна закінчиться виключно нашою перемогою. Це безапеляційне твердження для мене особисто. Фонд однозначно продовжить існувати, тому що фонд займається ще аналітикою, ветеранськими питаннями. І я думаю, що ця війна, коли б вона не закінчилася нашою перемогою, але потребуватиме ще багато років такого поствоєнного періоду, і нам потім треба буде трансформувати Збройні Сили і в цілому сектор безпеки і оборони держави. Тобто тут роботи просто космічно багато, і ви тільки вдумайтесь, скільки в нашій країні буде
дітей загиблих, дітей-сиріт, батьків, які втратили своїх дітей, поранених, людей, які просто постраждали від війни. Тобто це величезна гуманітарна катастрофа для нас, яку нам вирішувати поколіннями. Як вважаєте, може такі люди, як волонтери, зараз мають йти в політику? Може і мають. Я особисто поки не планую. Фонд тим паче, тому що рівно віддалений від всіх політичних структур і точно аполітичний. Самі ви б не хотіли зайнятися політичною діяльністю? Станом на сьогодні ні. Але я знаю, що окрім того, що ви займаєтеся фондом, зазвичай по вечорах ви з аудиторії українського Твіттера ведете таку... Тільки Твіттера. Не тільки Твіттера. Ну, Ютуб, подкасти, там ведете широкі звичайно. Ведете таку програму, яка отримала назву «Поплава з Тарасом Чмутом». Ну, вони є різні, так. Да. Що це? Чому такий вид комунікації з аудиторією обрали? Що це за аудиторія? Навіщо це вам зараз? Дуже просто ідея з'явилася в кінці січня, початку лютого, коли було таке суспільне нагнітання, от війна буде, не буде, там Росія нападе, не нападе. І тоді в Твіттері є інструментарій, що можна робити аудіокімнати, де просто спілкуватися без відео з аудіо, запустити цей проект «Поплаву», я до нього доєднався, де ми просто пояснювали спочатку людям якісь базові військові питання, чому так, а не інакше, що це може там означати, спілкувалися. І дуже швидко проект набув там великих охоплень і переріс в доступний, простий інструмент комунікації мене і фонду з величезною кількістю проактивних людей, яким не байдуже, про те, як працює волонтерство, як працює фонд, що відбувається в армії, що відбувається в державі, що відбувається на війні. Це простий спосіб комунікації одномоментно там, з десятками тисяч людей, відповідаючи на їхні питання в режимі реального часу. Знаєте, Арестович, радника Офісу Президента, називає таким заспокійливим для широкої аудиторії. Можна сказати, що ви є таким заспокійливим для цієї аудиторії активного українського твіттера? Ми є здоровим глуздом для активної аудиторії українського суспільства. Хто зараз ці люди, які активно задають питання, зокрема, вам? Як змінюється взагалі українська молодь зараз? Внутрішньо ми називаємо цю аудиторію «Нові свідомі». Це українська молодь, яка народилася вже в Україні, яка під час помаранчевої революції могла бачити її по телебаченню або чути з розповідей, тобто діти були. Але зараз вони вже там 20-35 років. Це ті, хто ходить на акції, це ті, хто донейтить кошти волонтерам, це ті, хто купує контент, це ті, хто виріс уже в новому світі, де є відкриті кордони, де є безмежні можливості інтернету, де світ інший. І це активна проукраїнська частина, яка творить майбутнє цієї держави. А чи взагалі росіяни не намагаються з вами комунікувати, в тому числі через ці кімнати? Ні, але в мене є певні контакти, скажімо так, з Кримом і з росіянами. Тобто це ваші джерела? Да, в тому числі так. А навіщо вони потрібні? Для того, щоб отримувати об'єктивну інформацію по стану справ в Збройних силах, Чорноморському флоту, в Криму в цілому, по певних напрямках, ну там північних, наприклад. Я мав на увазі, чи пропагандисти російські, боти, не намагаються якось впливати на вас негативно? Ні, ну, скажімо так, можливо і так, але я цього не відчуваю, але час від часу десь влітає там якісь історії, де не зрозуміло чи, але там ботоферми з'являються, відпрацьовуючи якийсь там меседж. У нас зараз в суспільстві є дискусія стосовно взагалі того, чи треба комунікувати з росіянами, чи треба комунікувати з так званими хорошими русскими. Ваша позиція? Після перемоги, виплати всіх репарацій, повернення всіх територій, всіх відшкодувань, зміни кордонів Російської Федерації, позбавлення ядерного статусу, можемо подумати над цим. Зараз я не бачу, з ким і про що можна спілкуватися. А хто має займатися перевиховуванням русських росіян? Українці? Збройні сили України шляхом знищення. Ви б хотіли доєднатися до цього процесу? Всьому свій час. Дякую дуже, Тарас. Дякую. Дякую вам.